Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У Заводській об'єднаній територіальній громаді Чортківського району відкрили оновлену школу естетичного виховання Центру народної творчості. На її ремонт витратили понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Понад 940 тисяч гривень профінансувало агентство США з міжнародного розвитку USAID за програмою децентралізації «Добре». І 925 тисяч – це кошти громади, повідомив координатор з комунікації програми «Добре» Михайло Цьомик. Більше про відкриття оновленої школи дивіться у сюжеті. У відкритті школи народної творчості взяла участь директорка регіональної місії Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID Сюзан Фріц. Успіх подібних проєктів, які я бачу, це не тільки підтримка нашої програми, це відбувається і завдяки ініціативи громади і вашому внеску у цю роботу. Всі проєкти, які я бачу, як ця школа, наприклад, сподіваюся, вона буде гарною можливістю для молоді. Ця школа, яку ми сьогодні відкриваємо, дасть нові можливості дітям, щоб вони реалізували свій потенціал. Дуже багато поетів, артистів, художників саме з громад. Я сподіваюся, ця школа сьогодні дасть можливості для розвитку багатьох дітей. Учні виконують народний танець і грають на музичних інструментах спільно із представниками «Добре». Мені дуже подобається навчатися, це вже останній рік, я 6 років ходжу на бандуру і я вже закінчую. Дуже гарно. У школі навчається 140 дітей, каже директорка школи Наталія Папушак. На даний момент в нашій школі функціонує 4 відділи. Музичний, це найбільший відділ творчого мистецтва, відділ хореографічного мистецтва і свіжо відкритий 6 років тому відділ театрального мистецтва. Богдан Буденчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. Добре – це п'ятирічна програма, що виконується міжнародною організацією Global Community та фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID. Завдання – допомогти створити умови для розвитку об'єднаних громад, повідомив Михайло Цьомик. За його словами, програма USAID добре працює в 7 областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській та Тернопільській. На Тернопільщині добре співпрацює з 18 територіальними громадами. Двоє волонтерів з Тернополя, Василь Веселовський та Петро Жовтовський, приїхали до школярів у Попасну Луганської області. Там 60 учням двох шкіл – Попаснянської загальноосвітньої школи номер 1 та Попаснянської гімназії – провели Андріївські вечорниці, каже співорганізатор Василь Веселовський. Після заходу волонтерам з Тернополя провели екскурсію школою, яку в 2015 році обстріляли з градів. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Тернопільський волонтер Петро Жовтовський розповідає учням, як святкують Андріївські вечорниці. Каже школярам, що вони мають робити. Зараз ми будемо буквально на секунду, на кілька хвилин розділятися на дві групи. Тобто, перш за все, на Андріївських вечорницях дівчата, господині, налагоджували тут все свято, а хлопці вже до них приходили. Тому я прошу хлопців всіх вийти за двері. Хлопці мають відгадати загадки, щоб їх дівчата пустили на вечорниці. Десятикласник, президент шкільного самоврядування Владислав Ануфрієв розповідає, що робив. Сьогодні ми прийшли до дівчат на вечірю. Вони не хотіли нас пускати, але ми ж козаки. Ми змогли розгадати їхні загадки, та вони вирішили все ж таки впустити нас. Потім в нас проходили козацькі танці. Я станцював з трьома дівчинами та познайомився з ними. Під час андріївських вечорниць учні ворожили. У глиняну тарілку із водою дівчата кидали персні. Хлопці мали їх дістати без рук, не замочивши носа. Чий перстень дістав хлопець та і є його майбутня обраниця? Завдання виконує десятикласник Богдан Лядовський. В майбутньому ми будемо продовжувати цю гру, будемо продовжувати грати в неї, бо вона дуже чудова. Тримає калиту дев'ятикласниця Катерина Шолакова. Кусає калиту волонтер Петро Жовтовський. Мушу сказати, що на Андріївських вечорницях я була вперше, і я шалена в захваті, тому що я вважаю, що це дійсно круто, що це підтримка наших традицій, нашого етносу. Кусає калиту 14-річна учениця Попаснянської гімназії Рима Ханатова. Для мене це було щось нове,
І це було дуже незвичайно, я просто в захваті від цього заходу. 10 років директором Попаснянської опорної школи працює Віктор Шулік. Чоловік розповів, що у їхній школі зараз навчається 287 учнів. До російсько-української війни їхня школа була російськомовною. Зараз в навчальному закладі викладають українською мовою. Він каже, такі заходи, як Андріївські вечорниці, допомагають ознайомитись із культурою та традиціями. Думаю, що та ідея, яку ви запропонували, започаткування Андріївських вечорниць, яких раніше нас не проводилися, вона дуже потрібна. Ми краще узнаємо один одного, ми краще узнаємо свою культуру, своє історичне дбання. Це добра справа. Раніше у нас в закладі таких заходів не відбувалося. Я думаю, що це стане доброю традицією. Вчитель історії Анатолій Береславський провів волонтерам з Тернополя екскурсію. Він каже, у січні 2015 року їхню школу обстріляли із градів. Показує місце, де влучив снаряд. На його місці французький художник Жульєн Малан створив мурал «Попаснянська гірка». Сама ідея була зроблена така, що дитина, дівчинка, вона летить на гойдальці, летить від війни, вона спиною зображена спиною до тієї сторони, яка вже тимчасово окупована. Також Анатолій Береславський розповів і про другий мурал французького художника. Що діти вже дивляться, тримаються за руки, дивляться якби один на одного, але ще ближче заховуються за таким от небом, ну, символічним. Тобто чисте небо символізує п'ять єднання. Єднання, але ще це єднання, яке, якщо подивитись, да, воно ще, ну, ми надіємося, що потім якось буде відображено, може, в майбутньому там вже будуть обличчя цих дітей. Богдан Буденчук, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Луганщина. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.